усі, хто зараз з нами. В ефірі новини. І спочатку коротко про головне. Із заявою до поліції звернувся учасник АТО, якого не взяв за пільговим посвідченням водій автобуса «Тернопіль-Ланівці». Також у цьому випуску дивіться про таке. 36 волонтерів з різних областей України приїхали до Кременця впорядковувати ботанічний сад міста. Англомовний літній дитячий табір розпочався у Тернопільській бібліотеці. Першу гру чемпіонату України з футболу тернопільська Нива зіграла із Вінницькою в нічию. Із заявою до поліції звернувся учасник АТО, якого 22 липня не взяв за пільговим посвідченням водій автобуса «Тернопіль-Ланівці». Його родичка Ольга Коцюра телефоном розповіла, потерпілий 9 місяців був на передовій, зараз проходить курс лікування в обласному центрі. Він вийшов з лікарні, він отримував курс хіміотерапії, він відразу відкапався і пішов на автобус, щоб їхати додому. Прийшовши на зупинку, побачив, що є автобус «Тернопіль-Ланівці». Він зайшов в автобус, дає посвідчення шоферу. Він подивився на те посвідчення, тако відкидає його рукою на капот ніби. І каже, що я тебе маю вести безплатно, я тебе безплатно вести не буду, я безплатно не вожу. Він розвернувся і пішов, бо він не така людина, що він буде піднімати кіпіш. Ми написали заяву в міліцію, то не знаю, чи будуть вони розбиратися, чи не будуть. Сказали, будуть розбиратися і сказали, що самі докладуть нам. Як повідомив речник Нацполіції в Тернопільській області Сергій Крета, поліція з'ясовує обставини цього випадку. Також сьогодні працівники Укртрансбезпеки перевірятимуть перевізника, на маршруті якого водій не взяв учасника АТО за пільговим посвідченням, повідомив заступник начальника обласного управління Укртрансбезпеки Василь Петровський. Про сьогодні ми отримали дозвіл на рейдову перевірку. І по ідеї, сьогодні цей автобус буде на автовокзалі. Ми сьогодні піде група. Ми не перевіряємо водія, ми перевіряємо перевізника. В ході рейдової перевірки, які виявлені будуть порушення, тоді буде прийнято рішення на рахунок покарання. На сьогоднішній день сказати ми не можемо, яке покарання будемо казати за це. За відмову безкоштовному проїзді буде складений на нього протокол. Тягнути штраф в розмірі 136 гривень. Що по даному факту. І плюс, які порушення будуть виявлені в ході рейдової перевірки. Зазначу, право на безкоштовний проїзд учасники АТО отримали у 2014 році. Тим часом 24 порушення із перевірених 115 транспортних засобів щодо перевезення пасажирів виявили працівники управління Укртрансбезпеки Тернопільщини. Про це нам повідомив заступник начальника цього управління Василь Петровський. Зазначу, через смертельні дорожньо-транспортні пригоди на автошляхах України 20 липня відбулася селекторна нарада за участі силових структур, на якій було прийнято рішення про посилення контролю за безпекою на дорогах. Виявлено 14 фактів недотримання режиму роботи та відпочинку, невідсутність дозвільних документів, 2 факти, і остальне з розряду інших порушень, які стосуються транспортного законодавства. 58 тисяч гривень зібрали на купівлю необхідних для лікування медикаментів для 7-річного хлопчика і його батька, яких травмовано у Тернополі під час вибуху газу 17 липня, повідомила волонтер Тетяна Титович. Також жінка каже, що потрібні донори крові. Наразі здали кров 16 осіб. Також ми телефонували до завідуючого відділенням обласної дитячої лікарні Михайла Галича. Він повідомив, що хлопчик залишається у реанімації, стан дитини стабільно тяжкий. У тяжкому стані і батько хлопчика, про це нам повідомив лікар швидкої допомоги Ярослав Головатий, зазначив, газ вибухнув у квартирі на вулиці Пушкіна, 1. 36 волонтерів з Києва, Одеси, Дніпра, Харкова і Миколаєва приїхали до Кременця впорядковувати ботанічний сад міста. Сьогодні вони ремонтували сходи і встановлювали перила до одного із маршрутів. Через часті дощі роботи переривалися, тому їх будуть продовжувати і завтра. Волонтери перебуватимуть у ботанічному саду впродовж тижня. Зазначу, 18 років поспіль волонтери у липні приїжджають до Кременця, щоб прибрати територію ботанічного саду.
Волонтери встановлюють колоди під нові перила на одному із маршрутів в ботанічному саду. Цього року основна наша задача – це зробити сходи. Вони колись були років 10 тому збудовані, зараз прийшли вже в стан неналежний і важко проводити екскурсії. Це матеріали з території самого ботсаду, там є кар'єр невеличкий, і там буває, він обвалюється, можна взяти частково каміння. З приводу деревини, я не знаю, я думаю, що це теж заготовляє ботсад, може, з сухостою чи що. Ми приїхали, нам все підготували, ми за 3 місяці до того узгодили програму, розробили план, як ми будемо робити. Тобто все нас тут чекало, ми тільки приїхали, взяли інструмент, почали працювати. Кременець так склалося історично, ще 17 років тому ми знайшли один одного, наш попередній керівник табору і покійний нині директор ботсаду, вони просто зустрілися в міністерстві в кулуарах і зрозуміли, що один одному потрібні. Тобто директору потрібна була організація, люди, які готові братися за важку роботу. І перші роки це була важка робота. Це дороги робити, інфраструктуру, розмічати все, що зараз ви бачите, воно вже проростає. А нам треба було прикласти свої сили, ми хотіли відбудовувати Україну і просто ми шукали тих, кому потрібна наша допомога. Григорій Пирлик з товаришем покриває колоди, на яких триматимуться перила, відпрацьованим мастилом для того, щоб вберегти деревину від швидкого псування у землі. Це цікаво, по-перше, це корисно, по-друге, це спосіб виправдувати себе, бо мені в житті не дуже доводиться саме фізично працювати. Бажаючих приїхати в наші волонтерські табори більше, ніж ми можемо організувати, тому що фізична організація табору, вона потребує певних технічних моментів. Там організація душ, організація харчування, безпека. І тому ми беремо 30-40 людей в волонтерські табори, хоча бажаючих, хтось хоче взяти брата, сестру, чоловіка, і ми стараємося не обмежувати, але інколи доводиться відмовляти, щоб була можливість реально організувати табір і роботи, щоб це було корисно і ефективно. Анастасія Коваль приїхала до Кременця з Дніпра. Допомагає впорядковувати ботанічний сад втретє. Це найстаріший ботсад в Україні, і ми допомагаємо йому стати більшим, стати кращим, стати красивішим. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини. П'ять тернополян зареєструвались для участі в англомовному літньому таборі, який розпочався в обласній бібліотеці для молоді. Функціонуватиме він впродовж тижня. Сьогодні відбулось перше заняття, на якому побувала і наша знімальна група. На перший англомовний урок прийшли 24 із 35 зареєстрованих учасників табору. Серед них п'ятикласники Анастасія Максим'як та Радомир Макогін. Я вирішила сюди прийти, тому що я люблю англійську мову, це мій улюблений предмет, і я хочу жити в Англії. Я читаю англійські книги, я дивилася багато англійських фільмів, я дивлюся фільми англійською мовою, щоб попрактикуватися, щоб підправити свою вимову. І щоб краще розуміти англійську на слух. Я прийшов до цього табору для того, щоб навчитися англійській мові та вміти нею вільно розмовляти. Дуже багато людей вміють розмовляти англійською мовою, і через те потрібно її знати. Я би хотів читати оригінали іноземних письменників. Вдосконалювати знання з англійської дітям допомагає волонтер Корпусу миру в Україні Шакіта Біллі. Ці діти чудові і розумні. Мені дуже приємно з ними працювати. Крім занять у таборі, я планую проводити також настільні і рухливі ігри, які допоможуть дітям вдосконалити англійську мову. В останній день табору я планую влаштувати День олімпійських ігор. Це будуть такі рухливі ігри – стрибання на скакалках, на обручах, стрибання в мішках для картоплі. Ці змагання націлені не тільки на покращення англійської, а й здруження між собою, отримання нових друзів і для того, щоб дізнатись більше один про одного. Зараз діток поділили на 5 команд. За 30 хвилин вони повинні придумати назву команди, обрати капітана, придумати гімн і
В кінці презентуватимуть кожен свою команду. Заняття у таборі триватимуть упродовж 7 днів. Увесь цей час діти повинні дотримуватися основних правил. Основні правила табору – це говорити англійською, поважати один одного, бути відповідальними, виконувати завдання інструктора і отримувати задоволення. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Першу гру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги тернопільська «Нива» зіграла на виїзді у Вінниці з місцевою командою «Нива» у нічию. Подробиці гри у сюжеті. Минулого сезону тернопільська та вінницька «Нива» зустрічалися тричі. В активі кожної команди по перемозі ще один матч завершився в нічию. Зустріч на центральному міському стадіоні почалася за так гостей. «Нива» відповіла ударами півзахисника Володимира Савошко, але його дії не принесли результату. За 5 хвилин до перерви в карному майданчику вінничан впав гравець тернополян Роман Волохатий. Суддя вказав на 11-метрову позначку. Пенальті реалізував капітан гостей Костянтин Пікуль. Після перерви тернопільська «Нива» грала від оборони та шукала можливість подвоїти перевагу у контратаках. Ігрова перевага залишалась на боці вінничан. Втілити її результат господарі змогли на 82-й хвилині зустрічі. Відзначився дебютант «Ниви» Михайло Шестаков. Не очікував, що стану рятівником команди, але радий, що відзначився у першій грі. Сподіваюсь, що це тільки початок. Добре те, що добре закінчується. Втім, результатом та грою не задоволений. Тут у першу чергу моя провина і усього тренерського штабу. Наставник тернополян Віталій Шумський зазначив, у певний період гри перемога у нивівському дербі здавалася йому близькою. Якщо б мені перед грою сказали, що ми будемо сьогодні, що ми зіграємо сьогодні в нічю, в принципі, для нас це був задовільний результат. Але якщо брати саму гру, по ходу гри, як ми грали, скільки ми мали моментів, особливо в перших 10 хвилин, то можна, звичайно, десь сказати, що нам не повезло. Наступну гру тернопільська «Нива» зіграє на центральному стадіоні із чернівецькою «Буковиною». Матч відбудеться 28 липня о 17-й годині. І похмуру погоду, і грозові дощі прогнозують синоптики на Тернопільщині цього тижня. Температура повітря не знизиться, натомість позначки термометра сягнуть 29-30 градусів вище нуля. Детальніше про погоду в області телефоном синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Найближчі дні погодні умови області будуть доволі таки нестійкими, проте буде тепло. На завтрашній день чекаємо хмарну погоду з проясненнями, з короткочасними грозовими дощами. Північний вітер помірний. Температура повітря вночі становитиме 14-19 градусів тепла. В день стовпчики термометра покажуть 22-27 градусів. 25 липня буде хмарно та з проясненнями. Вночі місцями в день по всій території короткочасні грозові дощі. Вітер північного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 13-18 градусів тепла. День 22-27. 26 числа хмарна погода з проясненнями. Вночі без істотних опадів. В день короткочасні дощі та грози. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-18 градусів тепла. В день стовпчики покажуть нам 24-29. На 27 та 28 липня місцями по області пройдуть короткочасні грозові дощі. Лише вночі 28 липня буде без опадів. Температурні показники вночі 14-19 градусів, в день 26-31 градус тепла. І на сьогодні у мене все. Я бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.